Старший солдат Лілія Гордієнко бореться за звання берегиня в погонах 2018. Жінка працює медсестрою у Хмельницькому військовому госпіталі. Ми не тільки є медичними сестрами, ми є і мамами, і дружинами. Ми стараємося якби відповідати за все і допомогти всім. Разом із Лілією Гордієнко в регіональному конкурсі беруть участь ще й семеро її колег. За умовами змагань жінки демонструють фахові знання, а також творчі здібності. Представник журі Петро Павленко зізнається, обирати кращу з кращих буде важко. В першу чергу звертати увагу на професійну підготовку. Кожна сестра, вона на своєму місці повинна бути спеціалістом. Першу чергу. В Україні конкурс «Берегиня в погонах» проводять другий рік поспіль, розповідає начальник Хмельницького військового госпіталю Сергій Мельник. Наші дівчата-військовослужбовці можуть показати не тільки, які вони гарні господині, але які вони професіональні спеціалісти своєї справи, як вони виконують її повсякденні, як вони її виконують в районах проведення антитерористичної операції. Перемогла у оригінальному конкурсі «Берегиня в погонах» року 2018-го медсестра отоларингологічного відділення Хмельницького військового госпіталю Інна Стельмах. Вона представлятиме Хмельницьку область на всеукраїнському етапі змагань. Він відбудеться у третю неділю червня у Трускавці. Юрій Курочка, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.